Експлуатація ядерних об'єктів зазвичай супроводжується утворенням радіоактивних матеріалів. Спрощено їх можна розділити на відпрацьоване ядерне паливо та радіоактивні відходи. Для роботи з першою категорією, відпрацьованим ядерним паливом, на Чорнобильській АЕС працюють два сховища відпрацьованого ядерного палива. А для поводження з радіоактивними відходами є два інші об'єкти – завод з переробки рідких радіоактивних відходів та промисловий комплекс з переробки твердих радіоактивних відходів, про який і піде мова далі. Станом на вересень 2021 року на об'єкті ведуться роботи із підготовки до третього етапу гарячих випробувань. Обладнання перебуває на стадії випробувань та проводяться роботи із практичної підготовки персоналу. 3D-візуалізацію роботи комплексу дивіться у нашому відео. У 2021 році планується завершити третій етап гарячих випробувань установки вилучення твердих відходів та заводу з переробки твердих радіоактивних відходів промислового комплексу із поводження з твердими радіоактивними відходами та отримати дозвіл на промислову експлуатацію. Завод з переробки твердих радіоактивних відходів призначений для поводження з радіоактивними відходами РАВ всіх категорій, що накопичились за період експлуатації ЧАЕС, а також утворились на етапі зняття ЧАЕС з експлуатації. Основний технологічний процес складається з наступних етапів. Тверді РАВ вилучаються зі сховища твердих відходів за допомогою систем та обладнання установки вилучення твердих відходів. Вилучені тверді РАВ розміщуються у спеціалізований контейнер СКІП. Для високоактивних відходів застосовується СКІП об'ємом 0,8 м3, для низько-, середньо- та довгоіснуючих відходів об'ємом 1,3 м3. СКІП розміщується у транспортний бетонний контейнер та переміщується через транспортну галерею на завод з переробки твердих радіоактивних відходів, участок управління розвантаженням СКІП. Далі контейнер доставляється в приміщення вивантаження внутрішніх контейнерів. Проводиться вилучення СКІП з бетонного контейнера з наступним переміщенням на перекидний пристрій камери сортування та фрагментації СТФ-камери. У СТФ-камері розміщено обладнання, необхідне для дистанційної характеризації та сортування відходів, а також для їх дистанційної фрагментації. Відходи висипаються на лоток. Під системою радіаційного технологічного контролю, змонтованою на телескопічній штанзі мостового крану, проводиться радіологічна характеризація твердих РАВ. Після дистанційної характеризації фрагментовані відходи поміщуються у 165-літрову бочку первинну упаковку. Після заповнення бочка дистанційно закривається кришкою та встановлюється на пристрій переміщення бочок з системи зважування контрольної станції DFC, призначеної для проведення характеризації бочок. Потім по системі внутрішнього транспорту на роликових транспортерах бочка переміщується на контрольну станцію моніторингу бочок DMS, яка призначена для проведення характеризації твердих РАВ та розділення потоку руху бочок на два напрямки – неспалювальні на ділянку пресування, спалювальні на перепакування у 200-літрові бочки зовнішню упаковку для подальшого транспортування на установку спалювання. Спалювальні відходи у 165-літровій бочці переміщуються у 200-літрову обігову бочку та на спеціальному візку переміщуються у приміщення установки сортування спалювальних твердих РАВ. У спеціальному боксі установки сортування 165-літрова бочка за допомогою дистанційного маніпулятора вилучається з 200-літрової бочки та відходи висипаються у сортувальний бокс. Пусту бочку промивають на станції дезактивації, після якої бочку можна використовувати повторно. У сортувальному лотку переробником проводиться ручне сортування відходів у 20-літрові паперові пакети, які після заповнення відправляються у 200-літрову бочку, розташовану під сортувальним боксом, з наступним переміщенням у приміщення тимчасового зберігання горючих відходів. По мірі накопичення достатньої кількості відходів, бочки переміщуються у приміщення завантаження. Бочка встановлюється у перекидний пристрій, пакети висипаються у бокс. Переробник вручну закидає пакети у шлюз установки спалювання, з якої відходи падають у камеру спалювання. Також на заводі з переробки твердих радіоактивних відходів передбачено спалювання РРВ – рідких горючих радіоактивних відходів. РРВ з транспортної установки за допомогою насосу перекачується у бак зберігання, з якого проводиться дозоване надходження РРВ у камеру спалювання з витратою 15 літрів на годину. Під час спалювання радіоактивних відходів утворюються вихідні гази – димовий газ, що виникає під час згоряння, які попадають у камеру додаткового спалювання, де проходить додаткове спалювання та часткове охолодження вихідних газів
до 650 градусів у нижній частині камери. Потім гази попадають у протиточні скрубери. У скруберах проводиться вологе очищення промивальною водою. Після вологого очищення вихідні гази, що проходять через фільтр HEPA, піддаються сухому очищенню. Очищені вихідні гази за допомогою вентиляційних агрегатів викидаються у атмосферу через вентиляційну трубу заводу. Кількість вихідних газів, що викидаються, приблизно оцінюється у 2000 кг за годину. У результаті спалювання твердих та горючих рідких радіоактивних відходів утворюються радіоактивні відходи у вигляді золи. Процес спалювання переривається на 2-4 години для вивантаження золи. Спочатку зола вивантажується з печі у бокс розвантаження для охолодження та наступного вивантаження у 165-літрові бочки у боксі вивантаження золи. У середньому вивантаженні золи проводиться один раз на день з печі спалювання та один раз на тиждень з камери додаткового спалювання. Бочка із золою завантажується у екранований візок та перевозиться на ділянку поводження з бочками. За допомогою системи внутрішнього транспорту бочка із золою переміщується на станцію радіаційного контролю перед кондиціонуванням DFC, яка призначена для проведення радіологічної характеризації бочок із золою, що поступає після спалювання. Далі бочка переміщується на контрольну станцію моніторингу бочок DMS для проведення радіологічної характеризації ТРВ, після чого направляється на установку пресування. Установка пресування призначена для компактування 165-літрових бочок, заповнених середньо- та низькоактивними короткоіснуючими твердими РАВ та радіоактивною золою після спалювання. У процесі високого тиску проводиться зменшення об'єму твердих РАВ до стану брикета. Перед пресуванням бочка перфорується для запобігання руйнування в результаті підвищення внутрішнього тиску у процесі пресування. Потім бочка подається на платформу пресу високого тиску. Номінальне зусилля головного циліндру – 20 000 кН. Спресовані бочки-брикети за допомогою мостового крану переносяться на піддон для тимчасового зберігання. Після заповнення піддону достатньої кількості брикетів, програмне забезпечення розраховує послідовність заповнення контейнера брикетами у 4 стопки. Дане виконується для оптимізації завантаження брикетів у контейнер з урахуванням їхньої висоти, маси, потужності дози на поверхні та активності. Потім контейнер із заповненими брикетами слідує на позицію заповнення цементною сумішю. Заповнений контейнер за допомогою роликових транспортерів відправляється на систему моніторингу контейнерів CMS, яка призначена для контролю відповідності параметрів упаковки РАВ критеріям приймання на захоронення. Після вимірювання контейнер переміщується у вивізне буферне сховище. З роликового транспортера контейнер за допомогою мостового крану переміщується на позиції тимчасового розміщення та наступного відправлення на захоронення у спеціально обладнане приповерхове сховище твердих радіоактивних відходів.